Обмеження на в'їзд вантажівок до Києва ввели через спеку. Великогабаритний транспорт не зможе рухатися вулицями столиці до 19-ї години вечора. Та це орієнтовний час. Про зняття обмежень патрульна поліція повідомить згодом. До Києва не пропускатимуть транспорт вагою понад 24 тонни і навантаженням на вісь понад 7 тонн. На усіх під'їздах до столиці здійснюють перевірки. Такі норми ввели через сильну спеку. Денна температура повітря перевищила 28 градусів, і рух вантажівок може пошкодити дорожнє покриття.